Онлайн-музей «Пораймось на Закарпатті» створили в Ужгороді. Мета – осмислення одного із найтрагічніших досвідів людства ХХ століття – геноциду ромів. А ще, аби майбутні покоління пам'ятали про ці сторінки історії. І такі прояви нелюдського поводження ніколи не повторилися. Готували відеогіди. Спочатку було 4 теми про відеогідів. Зокрема, ці перші теми – це були про становище ромів в Закарпатській області між двома світовими війнами, життя ромської громади напередодні трагедії Параймосу і Параймос на Закарпатті під час Другої світової війни, а також пам'ять та визнання Параймосу на Закарпатті сьогодні. Завдяки підтримці німецького фонду ЄВЗ доповнити цей віртуальний музей 5-ю темою «Параймос та ромські музиканти Закарпаття». Зібрані спогади очевидців та їх нащадків про Параймос. Це окремий розділ нашого віртуального музею. Це дуже була складна, насправді, частина – віднайти тих людей, які десь пам'ятають, доповнено окремою картою. Це було якраз зроблено минулого разу, і можна натиснути, і ви тут побачите, що саме, хто, про що говорив, і ті зафіксовані ними факти по місцям пам'яті. Це аудіогіди. І можна от пройтися аудіогідом такої екскурсії «Роми Ужгорода. Історія до ХХ століття та під час Параймоса» у Мукачеві, Свалява і Берегово. Книги і документи – окремий розділ онлайн-музею. Тут і геноцид ромів Закарпаття намагаємось зрозуміти. Книгу презентувала сама авторка Євгенія Навроцька. Це навчально-методичний посібник з документами та фотографіями. Корисний підручник учителям шкіл, аби заповнити брак інформації та літератури на ромську тематику. Усі події відображені очима закарпатських ромів. Ось із таких, вважалося би, простих робіт, які робили жінки, ось такі, збираючи анкетні дані ромів, фактично перетвориться на базові джерела, на основну базу для того, щоб знищити ромів. Точно так спочатку було підготовлено стосовно євреїв. Надзвичайно важкі теми – це тоталітаризм, як іде, але все іде під кутом ромів. Тему, наприклад, Голодомору. Але знову-таки очима ромів. Як роми це бачили? Величезний є розділ «Роми. Період жорстких випробувань. Трагедія Параймосу». Але більше, як йде на закарпатському матеріалі, як воно все йде. Багато матеріалів міжвоєнного періоду. І мені було, наприклад, дуже цікаво дізнатися, що для того, щоб жебракувати, рому треба було отримати дозвіл. Закінчується книга добіркою поезій про ромський голокост. Серед них у авторстві Ліни Костенко. Посібник планують і надрукувати, наразі шукають кошти. Також напередодні Міжнародного дня ромів 8 квітня анонсували тематичні заходи у краї. В атріумі обласної державної адміністрації буде відкрита виставка ромського художника Тибора Йонаша. Там же будуть урочистості, на яких ми маємо намір відмітити кращих ромських активістів, волонтерів, показати, що роми Закарпаття, вони повноцінні учасники суспільного життя області, розвивають наш край, допомагають Збройним силам України, власне, служать в Збройних силах України, що це повноцінна громада, яка є дуже важливою для України і яка є члени якої є патріотами України. Не тільки до Дня ромів, а на постійній основі ромська громада Закарпаття матиме підтримку обласної влади, запевнив Олександр Лях. У краї діє регіональний план інтеграції ромів Закарпаття. Активно ведеться співпраця з різними ромськими організаціями.